Чів, гарно так, хвороба Лоліти, секрет Лободи та зізнання Таї Повалій. Є про що поговорити з вами на зміну Безпалов М'юзік, ваш новини Шугардеді, пліткуємо 24/7 про музику та головні події зі світу шоу-бізнесу, тож з вас вподобайка, підписка на канал, коментар для просування ролику. Хто переглядає мене з України, будь ласка, включаємо VPN, бо через війну максимально український контент обезцінений. І хоча в такий спосіб ви допомагаєте вашим улюбленим блогерам, а я нагадую, що у нас пліткове ком'юніті, у нас тут суб'єктивна авторська думка, тож не треба ображатись, маємо право на свою позицію, тому що беремо інформацію з відкритих джерел. М'ятний чай і розпочинаємо черговий випуск пліток та новин. Поїхали! Інтриги, плітки та секрети зірок. Ми знайдемо усе, що вони приховують від нас. Гарячі новини та події українського і світового шоу-бізнесу. Безпалов М'юзік розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал. Білоруський автор, співак, Чів випустив композицію «Гарно так» ще у грудні 21-го року, але парадоксально те, що ця композиція стала суперхітом в Україні лише у воєнний час. Неочікувано, але це реально крутий, кльовий артист. Це не в контексті новин, просто хотілося вам подарувати трішки гарної музики, тож перейдіть, подивіться його композицію, кліп, реально чуттєва, класна пісня. У мене є запитання до його зовнішнього вигляду, тому що мені це волосся не дуже подобається і воно не дуже пасує артистові, як на мене. Але це не відміняє того факту, що крутий вокаліст, крута композиція. І хочеться вірити у те, що все більше буде крутого україномовного контенту і таких талановитих виконавців. Тож слухайте і приємно дивуйтесь. Як вам композиція? Будь ласка, в коментарях від 1 до 10. От в центрі міста Києва мою маму бандерець. Націоналістка Катя ударила. Ззаді по голові вона упала. Стукнулась головой о бордюр, получилось сотрясение мозга, впоследствии микроинсульт, который мы сейчас лечим, со словами «на своей собачьей мове будеш розмовляти у москалей». Я не знаю, навіщо це Лоліті, навіщо вона, чи може відробляє свої гроші перед Кремлем, але я жодного разу не бачив подібних випадків у центрі столиці, коли ти йдеш по вулиці, розмовляєш російською, і тут на тебе накидуються, і роблять зауваження, ще й штовхають. Серйозно, Лоліт? Ну ми вже всі зрозуміли, що ти зрадниця, ми всі зрозуміли, що гроші для тебе не пахнуть. Ти народилась в Україні, в тебе було українське громадянство, український паспорт, тож ти до цього а-ля єврейка і так далі, і так далі. Окей, вибрала рашку, будь ласка, сиди в своїй Росії, але наговорювати на Україну, по-перше, навіщо? По-друге, вже всі зрозуміли, що ти проросійська. Окей, сиди в Росії! Але не тяпай про Україну та українців. Ти тут не мешкаєш, ти взагалі не маєш жодного уявлення, через що проходить Україна, через твою улюблену Росію. Тому такі як Лоліта, я її обожнював. Ви знаєте, реально обожнював. Але зараз в мене в першу чергу злість на себе. Як я міг захоплюватись такою запроданкою? Тому, Лоліто, краще закрила б ти свого рота і не виносила сміття і бруд, тому що наклепи, ми тобі все згадаємо. Як вам такі слова Лоліти і чи зіштовхувались ви з подібним? Тому що я жодного разу. Коментуємо, цікаво дізнатись ваш експіріенс, чи було у вас щось подібне. Тому що це просто гіпертреш. Пліткарка та любителька Альона все ж не може відпустити Лободу, ось вам прикріплюю скрін, де вона заявляє, що насправді друга дитина Лободи від якогось там олігарха, але він її кинув перед родами дитини, і тому був придуманий піар стілем Ліндельманом, якому платили більше 100 тисяч доларів за кожний вихід з Лободою. Так, зрозуміло, що це був піар, так, зрозуміло, що дитина не з'явилась в повітря. Але ж так бісить Альону, і так вона не може відпустити Лободу, тому що так, в Росії більше не буде таких талановитих артистів, як українці. Тому що саме українці робили вам рейтинги, круті корпоративи, розважали вас. А цього більше не буде.
Про кого ви будете пліткувати? Про свою Мухосрандію Бусову? Але я цю людину засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте. Чи про свого Баскова чи Кіркорова? Боже, да там рівень якості музичної просто на рівні... Розумієте? І це ж треба було вигадати, це все так викрутити, що Нателла Крапівіна поржала, думаю, що і Лобода там посміялась, похіхікала. Але таку нісенітницю писати. Хто платив гроші Ліндельману? Господи, більше 100 тисяч доларів. Да для нього це взагалі не гроші. Тому, дивишся цю Альону, думаєш, боже, що за нещастя. От одинока жіночка, в якої... Взагалі немає за душею нічого. Одинока, смалить кальяни, полюбляє щось там випити. І так приглушує своє холостяцьке життя, адже ніхто ніколи в житті на Альону не клюне. Це мій суб'єктивний погляд. Ви можете погоджуватись, не погоджуватись. Але, як на мене, Альона Блін – це повна тотальна бездарність по усім фронтам. І вже буде вигадувати будь-що. До речі, ледве не забув, Лобода анонсувала відкриття фонду «Душа», який буде допомагати у відновленню Ірпеня. Зараз будете на мене накидуватись, казати, навіщо ти її захищаєш, тобі заплатили. Та ні, мені не заплатили. Якщо мені Світлана проплатила б, я б, думаю, десь знаходився там, умовно кажучи, в Дубаях, а не у своїй звичній зйомній квартирі, з котрої кожен день розповідаю вам плітки та новини. Тому, друзі, давайте зберігати адекватність, і якщо Лобода може допомагати, нехай допомагає. А там вже після війни розберемося, хто є хто. Згодні, не згодні, коментуйте. І чи вірите ви в те, що Лобода реально сплачувала більше 100 тисяч доларів за кожен вихід з нею тілю Ліндельману? Ох, про що я кажу? І на завершення, не менший крінж, Таїсія Повалій заявила в Білорусі, в Вітебську, про те, що Білорусь – це її творча батьківщина. Це було в той день, коли обстрілювали Вінницю. Ну, дорогенька, ти себе позиціонуєш як російська співачка, але при цьому ти і білоруска, і в жодному випадку ти не українка. Але ж всі все одно знають твоє коріння. І я думаю, настане той час, коли ти будеш ніугодна Кремлю, і тебе просто бортануть, а повертатись тобі не буде куди. Тож Таїсія Повалій вибрала шлях облюблювати свого батька, це Лукашенка, там Кремль. І плачевно це все. Я думаю, навіть немає сенсу після цього взагалі, в принципі, після позиції Повалійчихи, що-небудь коментувати про неї. Але така цікавенька новина, білоруська ти наша, не міг не прокоментувати, тому що батьківщина повинна знати своїх героїв. Яке у вас відношення до Повалійчихи, будь ласка, пишіть. І взагалі... Як вам такі зрадники, артисти? Ну що ж, з вами незмінно Безпалу Мьюзик, 24/7 про музику та головні події зі світу шоу-бізнесу. Пліткуємо. А я не прощаюсь, кажу до скорої зустрічі на моєму каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Безпалу Мьюзик розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.